Означений артикль «де» можна вживати тоді, коли треба додатково уточнити або порівняти певну інформацію. Наприклад, розглянемо речення You are not the light-minded John, I knew». Ти вже не той легковажний Джон, котрого я знав. Отже, раніше мовець, тобто я у цьому реченні, знав якогось Джона, який був легковажним. Але зараз, на цей момент, цей Джон вже не такий легковажний. Відповідно, тут є порівняння між тим, що було раніше, і тим, що є зараз. Тому ми і можемо поставити означений артикль «the» перед прикметником light-minded і далі перед власним ім'ям Джон. Ти вже не той легковажний Джон, котрого я знав. You are not the light minded John I you. Слід також зазначити, що означений артиклі вживається перед прізвиськами. Наприклад, Bob The Tall is a famous robber in this town. Високий Боб. Відомий у цьому місці грабіжник. Отже, у цьому місті Проживає грабіжник на ім'я Боб. Або його не звуть Боб. Це наразі не важливо. Важливо те, що, напевно, із-за високого зросту його назвали прізвиськом високий. І разом високий Боб це більш повне прізвисько цього грабіжника. Він відомий у певному місті. Отже, в англійському варіанті перед прізвиськом Tall. Тобто високий, стоїть артикль The. Разом читаємо речення Bob the Tall is a famous robber in this town. Високий Боб відомий у цьому місті грабіжник. Слід пам'ятати, що означений артикль ED, подібно до неозначеного артиклю E або N, може вживатися у стійких виразах. Розглянемо саме ці вирази. Отже, all the same – By the way – «до речі. On the one hand – «з одного боку», on the other hand – «з іншого боку. On the right справа, on the left зліва, On the whole – The day after tomorrow. – завтра. The Day Before yesterday» позавчора, наступний вираз the other інший. To tell the truth. Цей стійкий вираз перекладається як говорити правду. А коли ми кажемо To play the і далі вживаємо іменник, що позначає певний музичний інструмент. Наприклад, як це наведено у ваших посібниках. To play the violin, to play the piano, перекладаємо цей стійкий вираз грати на фортепіано або піаніно на скрипці.